День захисту дітей на базі Центру освіти та піклування про дітей дошкільного віку «Містер Лідер» Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка відбувся воркшоп «Безперервність освіти дітей в умовах закладів вищої освіти». Науково-освітній та професійний івент об'єднав навколо питань раннього розвитку та освіти дітей народних депутатів України, очільників територіальних громад, практичних працівників закладів дошкільної освіти, які прагнуть перейняти набутий досвід застосування унікальних методик навчання та виховання маленьких лідерів. Вітаючи учасників воркшопу, ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко наголосив на важливості обміну успішними кейсами імплементації інноваційних дитячих садочків, центрів освіти та піклування про дітей дошкільного віку у діяльність закладів вищої освіти. На сьогоднішній день Національна Полтавська політехніка є багатопрофільним класичним університетом, дане існування якого – як виписано в статуті, є 12 грудня 1818 рік. І тому в структурі університету вже певний період часу успішно функціонують факультет філології, психології та педагогіки. Тобто це гуманітарний блок, потужний гуманітарний блок, який користується великим попитом серед абітурієнтів. І для забезпечення практичної підготовки студентів спеціальності дошкільна освіта, психологія, вчителі різних напрямів, і було прийнято рішення створити таку, скажімо, лабораторію як центр виховання за дітьми дошкільних віку. Ми запросили людей, які дотичні до питання виховання дітей, для того, щоб поділитися досвідом, і самі цікаві напрацювання можна взяти за основу для розвитку ОТГ Полтавській області. Тому ж я вважаю всім плідної роботи, цікавих виступів, дискусій і сподіваємося, що під час обговорення ми напрацюємо спільну дорожню карту, яка буде направлена на підтримку і розвиток дітей раннього віку. Дві тези. Центр освіти і піклування за дітьми – це в першу чергу безпека і друга – розвиток. Усі дві ключові фрази. Тож я бажаю вам провести час, отримати цікаву інформацію і в майбутньому використати народ на благо дітей України, яких повинна бути попри війну щасливе дитинство. У заході взяли участь народний депутат України, голова підкомітету з питань раннього розвитку та дошкільної освіти, комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій Володимир Воронов. Інвестиція в ранній розвиток – це найкраще з можливих. Я бажаю всім плідно попрацювати, гарного настрою, натхнення. Керівниця Центру раннього розвитку дитини та дошкільної освіти Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України Ольга Рейпольська. Зміни, які відбуваються, вони, правда, підтверджують те, що нам правда людина дошкільно опікується і розбудовує систему дошкільної освіти. Людина не байдужа до дошкільної. Депутат Полтавської обласної ради, голова постійної комісії з питань освіти, науки та культури Полтавської обласної ради Олег Діденко. Дякуючи системі «Містер Лідер», дякуючи педагогічному колективу і науковому колективу Полтавської політехніки разом із депутатами Верховної Ради, і хочу сказати, дякуючи Володимиру Воронову, що долучилися до цього процесу, ми сьогодні в Україні дійсно командою такою цілісною створили якісний проєкт. Дошкільна освіта, шкільна освіта, вища освіта. І отут мені що приємно, що Полтавська політехніка долучається до законодавчих ініціатив і наразі прийняття закону є лідером руху вперед от імені в системі освіти України. Вся процедура від народження, тобто від дошкільної освіти до студента, викладача, науковця, законодавця, у вас у навчальному закладі Полтавська політехніка у нас, вона системна. От до чого ми рухаємося? Заступниця директора департаменту освіти Полтавської міської ради Леся Марталішвілі. Все ми робимо правильно, шановні наші колеги. Все рухаємося в правильному напрямку, і це дуже приємно. Я думаю, що ми ще з вами повернемося до теми школи при політехніці.
ту тему, яку ми вже колись проговорювали. І дійсно, цикл замкнеться, як сказав Олег Григорович, що замкнений цикл в університеті, освітня система буде забезпечена від 2 років і до плюс нескінченності, тому що я так розумію, що хто приходить сюди в дитячий садочок, то той тут і залишається на багато-багато років. Успіхів вам, колеги, і ще раз дякую за запрошення. Та представники відділів освіти об'єднаних територіальних громад Полтавської області. Під час воркшопу ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко презентував ефективні кейси діяльності Центру освіти та піклування, особливу увагу приділивши 2 ключовим моментам – створенню безпекових умов та унікальності, застосовуваних у навчанні та вихованні маленьких лідерів освітніх методик. Коли у жовтні минулого року відкривалась перша локація «Містер-лідер», садочок при університеті відвідувало 8 вихованців. Нині їх вже 25, і впевнені, кількість бажаючих буде збільшуватись. Коли ми прийняли рішення все ж таки створити такий центр піклування за дітьми раннього віку, ми провели соціальне опитування і побачили, що батьків найбільше цікавить це перше – безпекові умови, друге – це можливість, унікальність методик для раннього розвитку. Ну і третє – це те, що в університет, як ви вже зрозуміли, є класичний, багатопрофільний, в структурі якого є нові спеціальності дошкільна освіта, психологія. Цей центр планували, і він реально сьогодні виконує цю функцію, є лабораторною базою для практичної підготовки студентів відповідних цих спеціальностей. Від ідеї до реалізації 5 кроків та 2 місяці. Динамізм – це притаманна Полтавській політехніці. Завідувачка Центру освіти та піклування «Містер-лідер», практичний психолог, доктор філософії Євгенія Хоменко виступила із доповіддю, під час якої поділилась важливими меседжами співпраці між університетом, партнерами, батьками та садочком. Цікаві та змістовні доповіді учасників воркшопу викликали інтерес та жваві обговорення. Полтавська політехніка залюбки ділиться набутим досвідом та застосовує кращі європейські практики, виховуючи справжніх лідерів нової незалежної та процвітаючої України.